Шукаєш ідеальний килимок для своєї мишки? У нас є те, що тобі потрібно. Сотахата пропонує килимки для мишки. Це не просто аксесуар для комп'ютера. Це справжній витвір мистецтва. Яскраві, насичені принти на будь-який смак. Від мінімалізму до унікальних дизайнерських рішень. І найголовніше, у нас величезний каталог, який постійно оновлюється. Кожен знайде щось до душі. Великі розміри забезпечать тобі комфорт під час роботи та ігор, а гумова основа та прошиті краї гарантують довговічність і стійкість. Килимок не ковзає і залишатиметься на місці навіть у найнапруженіші моменти. А для тих, хто любить щось яскравіше, у нас є моделі з RGB-підсвіткою. Підсвітку легко налаштувати, додавши атмосферу і стиль твоєму робочому простору. Цей килимок стане чудовим подарунком на будь-яке свято. Для геймерів, для тих, хто працює вдома, або просто для тих, хто цінує стильні аксесуари. Не зволікай! Завітай на sotahata.com.ua і замовляй свій ідеальний килимок уже зараз. Додай яскравості у свій день із Sotahata.